Друзі, я вас вітаю. Мене звати Наталія Бушковська, я журналістка «Української правди». І сьогодні ми знову будемо говорити з вами про коронавірус. Наше перше відео з цієї теми ми опублікували 27 січня. Що змінилось з того часу? Досить багато всього. По-перше, захворювання отримало офіційну назву. Тепер хвороба називається COVID-19, а збудник, який її викликає, SARS-CoV-2. Життя прекрасно показало, що у вірусів немає національності, тому неправильно, некоректно і неетично називати його китайським вірусом. Ми вибачаємо, що використовували такий термін у наших минулих матеріалах. Це було помилкою. Також ВОЗ оголосив пандемію. Що це означає? Це означає, що захворювання COVID-19 поширило світом, а у людства немає ні імунітету, ні лікування, ні вакцини. Також в Україні оголосили карантин. Він буде тривати до 3 квітня. Що ми ще знаємо про захворювання? Летальність COVID-19 становить приблизно 3,5%. Є хороші новини. 80% людей переносить захворювання легко. Проте одна людина з п'яти буде потребувати госпіталізації. А багато чого про вірус нам ще потрібно дізнатися. Наприклад, ми знаємо, що діти переважно легше переносять цей вірус, ніж люди похилого віку. Але біологічні механізми цього наразі невідомі. Також невідомо, як себе буде поводити вірус, коли потепліше погода. Загалом віруси не люблять високі температури, сонце, сухе повітря. Але як себе поведе саме SARS-CoV-2, наука поки утримується розповідати. І, звичайно, проти цього вірусу немає лікування. Вірусні захворювання, вони в принципі погано лікуються. Більшість вірусних хвороб можна лікувати лише симптоматично, тобто полегшуючи стан пацієнта або знижуючи ризики ускладнень. Тому якщо ви побачите десь в Фейсбуці, чи в Телеграм-каналі, чи в Вайбері якесь магічне лікування від COVID-19, то не відіться, це просто брехня. Лікування від цього вірусу не існує. А як же зрозуміти, що ви у зоні ризику захворіти? Якщо ви спілкувались з хворою людиною протягом 15 хвилин і були з нею на відстані менш ніж 1 метр, то ваші ризики заразитись були дуже високими. В такому випадку вам потрібна самоізоляція, яка має тривати 14 днів. Якщо ж ви помітили у себе симптоми, ви маєте повідомити про це свого сімейного лікаря. Які ж симптоми для COVID-19 є найбільш розповсюдженими? Це, по-перше, висока температура, по-друге, саме сухий кашель, і, по-третє, відчуття втоми та загального нездуження. Тобто ці симптоми дійсно досить схожі на симптоми інших респіраторних вірусних захворювань. Дуже нетиповим для цього захворювання є нежить. В дуже рідких випадках хвороба проявлялась також діареєю або запаленням очей. Проте увагу варто звертати саме на ці три симптоми. Якщо ж у вас немає сімейного лікаря і ви запідозрили у себе симптоми, вам варто звернутися на гарячу лінію Національної служби здоров'я України, номер 1677. Там вас скерують і допоможуть з рекомендаціями. Наразі в Україні незабаром мають бути швидкі тести для швидкої діагностики на COVID-19. За словами МОЗ, їх має вистачити на діагностику 90 тисяч людей. Ви не знайдете ці тести в аптеках, але ваш лікар зможе продіагностувати вас у вас вдома, і це займе приблизно 15 хвилин. Як же ми можемо захиститись від цього вірусу? Зараз прозвучать банальні речі, але вони дійсно рятують життя. Потрібно мити руки. В першу чергу, знаю, ви можете сказати, що наскільки ж можна про це говорити, я так весь час мию руки. Проте дослідження показують, що до 90% людей миють руки недостатньо ретельно в деяких ситуаціях. Як же мити руки ретельно? Уявіть, що ви тільки що різали перець чілі, а тепер вам треба змінити ваші контактні лінзи. Як ви будете перед цим мити руки? Ось так ви маєте мити руки весь час. Центр з контролю та профілактики захворювань США радить тим, хто хоче мати більш чіткі орієнтири, наспівувати про себе пісню «Happy Birthday» двічі. Це саме стільки часу потрібно, щоб ретельно відмити руки. А ми ж радимо дослухатися порад пані Уляни Супрун та співати «Путін х**о». Також можна двічі, можна про себе, можна вголос, то певно навіть ефективніше. Ще декілька ремарк щодо хірургічних масок. Насправді хірургічні маски потрібні лише трьом групам населення.
Перше – це хвора людина, яка одягає маску, щоб не заразити інших. По-друге – це медичні працівники. І по-третє – це люди, які піклуються про хворих людей. Навіть якщо ви підпадаєте під ці три категорії населення, маску треба регулярно змінювати. Не можна сказати, що є якісь чіткі часові орієнтири. Якщо ви відчуваєте, що зсередини маска стала вологою, це означає, що час її викинути вам потрібно і зняти, викинути в смітник бажано з кришкою, яка закривається, і ретельно помити руки, як ви вже знаєте. Обмежувальні заходи, які оголосили в країні, означають, що тепер діти переходять на дистанційне навчання, в кінотеатрах скасовують сеанси, а заходи, які передбачають скупчення приблизно 200 людей, також будуть скасовані. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб сповільнити розповсюдження захворювання, не дозволити людям хворіти масштабно та швидко, що може виснажити систему охорони здоров'я. А як стверджують інфекціоністи, є різниця між тим, захворіє тисячу людей за місяць чи за тиждень. І головне зараз правильно розрахувати ресурси, тому, за думкою експертів, ці обмежувальні заходи дійсно необхідні. В підсумку. Скоріше за все, ви хвилюєтесь. Можливо, вам навіть страшно. Це нормально. Насправді, весь світ хвилюється, тому що це новий вірус. Ми не знаємо, як він себе поведе, чи буде він мутувати, як він буде мутувати. Це невизначеність, і вона лякається цілком нормально. Але панікувати теж немає сенсу. Краще подумайте про якусь цікаву історію, яку ви розповісте своїм нащадкам про те, що пережили пандемію.